Скажіть, будь ласка, в яких цілях використовуєте, з яких підстав службовий автомобіль? Амарок. А це не службовий автомобіль. А чи це автомобіль? Це мого друга автомобіль. Та як це вашого друга? Отак. А давайте підемо перевіримо на кому. Це не приватний, перевірте ви в документах. Він знаходиться на реєстрації в лісовому агентстві в Овручському. Як це ні? А який автотранспортний засіб там знаходиться? В Овручівському? Да. Там в нього список з 30-40. Там такий ж самий Амарок в нього числиться. Точно. АМ-37. Ні. Це не ваш автомобіль. Ні. І не лісництво. Ні. А ви зараз перейшли в ДП Ліси України, правильно? Так. Столичний округ, правильно так. Я розумію? Чим будете займатися там? Згідно посадових інструкцій. Яких? Тих, які ви займаєтеся в Олевську?